державний борг. Він навпаки збільшується. Далі. Переходимо до бюджету. Ви кажете, що ви прогнозуєте наступного року 3% зростання валового внутрішнього продукту. Але цифри показують протилежне. Давайте подивимося ситуацію сьогоднішню. У нас зростання видатків на обслуговування державного боргу по цьому року 99 мільярдів, а сплачено податку на прибуток прогноз 46 мільярдів. Тобто, за рахунок чого ви плануєте робити економічне зростання? Якщо у нас падіння сплати податку на прибуток майже 1,5 рази, порівняно із 13-м роком і 12-м. Звідки економічне зростання? За рахунок інфляції і за рахунок зовнішніх запозичень. Хіба ви не розумієте, що економічне зростання можливо тільки за умови зростання економіки? Тому, коли ми говоримо про бюджет, всі обговорюють видатки бюджету. А ми пропонуємо, давайте обговоримо доходи бюджету. Тому що доходи бюджету можливі лише за умови радикального економічного зростання, у першу чергу доходів громадян. Покажіть це економічне зростання. Минулого тижня на моє запитання прем'єр-міністр анонсував масштабну реформу системи оплати праці. Де ця масштабна реформа? З проєкту бюджету, який ви подали, ви збираєтесь наступного року на 160 гривень збільшити мінімальну заробітну плату. Це ваша масштабна реформа? 160 гривень плюс до заробітної плати? Якщо у вас є ця масштабна реформа, чому вона не передбачена у показниках державного бюджету на 2017 рік? Якщо ви вважаєте, що масштабна реформа оплати праці – це 1600 гривень мінімалка в цьому році і 1762 гривні в наступному році, засуньте собі ту масштабну реформу на ваші кабінетні ці гвіздочки. Не дуріть українцям голову. Немає масштабних реформ, ті копійчані податки, які ви робите, це обман громадян, крім того, ви берете на себе зобов'язання, які ви не можете виконати.